Лот номер 20. Жіноча білизна пасіоната плюс шанталь плюс фемілє. В лоті 37 одиниць. По найкращій ціні в Україні 5,75 євро за одиницю. Основу лоту складає бренд пасіоната. Далі буде шанталь і саме найменше одиниць буде від фемілє. Розміри в лотах різні. Від 70-ки до 100-ки. Переглядайте наші попередні відео і обирайте ідеальний лот для свого магазину. Найбільше в лоті буде бюстиків і декілька одиниць це будуть трусики. Ось зараз ми будемо демонструвати трусики від пасіонати. Дві одиниці від фемілє в різних розмірах. Ці моделі є в кожному лоті. Пасіоната. Шанталь. Шанталь. Спортивний комплект від пасіоната. Пасіоната. Шанталь. Трусики від пасіоната. Зараз ми демонструємо бюстгальтери від пасіоната. В цьому лоті буде 3 одиниці в різних розмірах. Ця модель є в кожному лоті. Пасіоната. Пасіоната, шанталь, шанталь, трусики від шанталь, пасіоната, пасіоната. Нагадую, що це лот номер 20 жіночої французької білизни пасіоната плюс шанталь плюс фемілє. Лот номер 20, 37 одиниць, може бути ваш.